Поразка за рівної гри. Новий футбольний сезон відкрили у Петровому, де місцевий інгулець дебютував у першій лізі поєдинком проти бронзового призера минулого чемпіонату столичної оболоні «Бровар». На стадіоні вболівальники інгульця розпочали збиратися ще за годину до початку матчу. Прогноз – важка гра та перемога улюбленої команди. Мій прогноз – 2-1 в пользу інгульця. Ставка на команду гру ставиться. Ну, діло в тому, що ще сиграності настоящої немає. Суперник дуже сильний насправді, і він претендує на найвищі місця в цій лізі, тому будемо старатися, будемо викладуватись наповну, як і команда, так і фанати, щоб підтримати. І сподіваємося, що сьогодні все-таки наша команда покаже гідний бій і все ж таки виграє за ці три дуже потрібні очки. У стартовому складі господарів на поле вийшли четверо новачків. Вони усилили гру, усилили конкуренцію. В першу чергу для цього ми і приобретали футболістів, щоб в першу чергу усилилась конкуренція на позиції. Я думаю, вони оправдують то довір'я і ті требування, які ми їм видвигаємо. Початок гри за господарями, які за перші 4 хвилини створили 3 небезпечні моменти біля воріт киян. Так, в одному з епізодів Назарій Федорівський врятував оболонь від голу лише ціною травми. Футбольного клубу далі гра заспокоїлася, і до завершення першої половини матчу вболівальники побачили 2 по-справжньому гольові моменти. Так, на 33-й хвилині гравець Пивоварів пробачив господарів після помилки захисника інгульця. А за 2 хвилини до завершення тайму голкіпер оболоні перевів у поперечину удар Сергія Дячука. На початку другої половини гри перевагою знову заволоділи господарі поля. Але забитим м'ячем відзначилися гості. На 62-й хвилині після подачі з флангу не розібралися між собою захисник та голкіпер інгульця. І Ілля Коваленко переправив м'яч у ворота 0-1. На 75-й хвилині на поле вийшов перший нігерійський легіонер в історії інгульця – екс-гравець Донецького «Олімпіка» Келвін. І одразу ж нападник міг стати героєм матчу, але голкіпера оболоні підстрахував захисник, вибивши м'яч з порожніх воріт. Не приніс результату і фінальний штурм господарів. 0-1 – прикра поразка інгульця. Ребята настраивались, готовились к этой игре. Видно, что еще в каких-то ситуациях нам не хватает того, чего нельзя натренировать. Это опыт. Опыт в моменты команда создает, команда играет желанием. Ну, вот этот, я думаю, до первой победы, а потом будет. Ребята почувствуют уверенность в своих силах. Я думаю, она все наладится. Сегодня эта победа, конечно, очень тяжелая. Ребята выдержали, но по команде «Ингулец» я могу только сказать очень хорошие слова. По игре, боевая игра, может быть ничейная, скорее всего даже. Но мы забили свой шанс, они несколько моментов своих не забили. Но хорошая боевая игра. Сьогодні грали команди одного рівня, каже коуч інгульця. Сьогодні грали 2 команди, які зайняли 3-е місце. Одна в першій лізі, друга в другій. Ви бачили різницю між командами? Я думаю, перша десятка першої ліги, перша п'ятерка другої ліги приблизно одного рівня. Здобути перші очки у сезоні команда з Петрового може у 3-му турі. 5 серпня у Маріуполі наші земляки зіграють з місцевим Ілічівцем. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.